щоб як Христос воскрес із мертвих, так і ми жили новим життям. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Високопреосвященство, Владико Вісвальдасе, апостольські нунції в Україні, преосвященні владики, преподобні всечесні отці, дорогі в Христі, брати і сестри, дорога Україно, Христос воскрес! Чим є особлива оця ніч? Чим вона є неподібна на всі інші ночі? Чим є особливий цей ранок? Це є питання, яке ставила дитина батькові на кожній пасхальній вечері старозавітнього Божого народу. І тоді батько відповідав: цієї ночі ми стали вільними. Очевидно, що старозавітнє поминання цього визволення пригадувало Божому народові вихід Ізраїлю з Єгипту. Це чудесне порятування всемогутньої Божої руки свого народу з рабства. Його клич, клич Бога, який визволяє і веде до свободи, до своєї обітованої землі. Але в цей пасхальний ранок це питання стає цілком іншим. Чим є особливим цей світанок, який збудив усіх нас в досвіда, підняв з теплих ліжечок наших діточок і привів їх сьогодні до цього світлого святому храму Воскресіння? На це питання ми сьогодні чуємо відповідь. Відповідь, яка лунає могутнім голосом Божого Слова. Рано вранці жінки-мироносиці ідуть плачучи зі страхом до гробу свого учителя, несучи пахощі, щоби віддати останні почесті розп'ятому і поспішно похованому. Але там, при тому гробі, ангел їм сповіщає: його нема тут, він воскрес. І порожній гріб, глибини підземні, всі ангельські хори на небесах відповідають жінкам: воістину воскрес. Жінки йдуть до учнів Христових, які перелякані, закритими дверима тримаються у страху у своїх домівках в Єрусалимі. І жінки їм кажуть: Христос воскрес! А вся вселенна відповідає апостолам: воістину воскрес! Потім, в свою чергу, ті апостоли розійдуться по цілому світі, по всій вселенній. І змістом їхньої апостольської проповіді будуть тих два могутніх, всевизволяючих слова: Христос воскрес! І все людство по сьогоднішній день у цей особливий, неподібний на інші ранки говорить: воістину воскрес! Святкуючи свято Христового Воскресіння, ми відчуваємо, що все стало іншим. Вдивляючись у світло воскреслого Спасителя, ми починаємо по-іншому відноситися до себе самих, до наших рідних і близьких, до нашої батьківщини, до нашого сьогодення і до нашого майбутнього. Ми відчуваємо, що Христове Воскресіння нас визволяє. Визволяє від наших особистих немочей, страхів, непевностей. Христове Воскресіння надає нового сенсу нашому життю. Цікаво, що апостол Павло
нам розповідає про те, що тиран, який тримає людину у своєму рабстві, диявол, по сьогоднішній день має особливий інструмент поневолення людства. І тим інструментом, тими кайданами неволі, які колись і сьогодні ворог людського роду накидає на нас, є кайдани страху перед смертю. І ось, все перемагаючий клич «Христос воскрес» визволяє людину від того страху. Сьогодні апостол Павло нам каже, насміхаючись над смертю, «Смерте, смерте, де твоє жало? Де твоя аде перемога?» А наш Іоанн Златоустий говорить нам, «Христос воскрес, і попадали демони. Христос воскрес, і життя вільно пливе». Один просвічений старець, пояснюючи людині дорогу до звільнення, дорогу до перемоги над гріхом і страхом, сказав такі слова: «Ворога не треба боятися, його треба перемагати. Але ключем справжньої, істинної, остаточної перемоги є тільки сила, світло воскреслого Христа, який смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Та сила воскреслого Христа сьогодні подається кожному з нас. Бо когось привітати отим словом «Христос воскрес» означає звільнити його від страху, відкрити його життєві горизонти, покликати його за собою до життя вільної людини. Тому то продовжує апостол: «Христос, воскреснувши з мертвих, вже більше не вмирає. Смерть над ним не панує». Так само і ми, які разом з Христом у нашому хрещенні були занурені у його смерть, разом з ним воскресаємо, щоб так само, як Христос воскрес із мертвих, і ми жили новим життям. Те нове життя означає, що кожному нашому особистому страхові, нашій фобії, ми можемо сьогодні, в день Пасхи, сказати: «Я тебе не боюся. Христос воскрес! Я тебе не боюся! Ти втрачаєш силу наді мною, бо Христос воскрес!» Ми бачимо, як страх часом паралізує людину, її поневолює. Кажуть, що він є поганим порадником. Сьогодні, у це свято Христового Воскресіння, ми святкуємо перемогу над усіма тими, що нас залякують. І ця сила отого клича «Христос воскрес» визволяє, оновляє наші сили. Вона є джерелом нашої віри, джерелом нашої надії, змістом нашої любові. Сьогодні, в цей історичний момент, усе людство переповнене страхом. Хтось боїться глобальної екологічної катастрофи. Хтось боїться, вже сповіщає, ось-ось початок Третьої світової війни. Хтось боїться майбутнього, бо не знає, на що може опертися у своїх міркуваннях про те, що його чекає у завтрашньому дні. Тому сучасна людина, ви і я, так потребуємо того перемагаючого слова про Христове воскресіння,
для того, щоб знову отримати силу до життя, жити новим життям, більше того, бути здатними те життя не тільки бажати, але його будувати кожного дня, перемагаючи самих себе. Сьогодні так багато страху в Україні. Бо коли хтось каже, що під час війни він не боїться, він говорить неправду. Хтось боїться за своє життя під час бомбардувань і обстрілів. І це є природнє. Хтось боїться їхати в евакуацію з небезпечних наших міст і сіл, бо їде в невідоме, залишаючи не тільки свою домівку, а все своє дотеперішнє життя, свою особисту історію. Хтось боїться мобілізації. Хтось боїться прийняти доленосне рішення, чи йому залишатися за кордоном, чи вертати додому, боронити свою батьківщину. Сьогодні, у те свято Пасхи, ми, як єдиний Божий народ, скажімо своїм страхам: Христос воскрес! Мій страх вже більше не є інструментом, кайданами, якими диявол хоче мене тримати у рабстві страху перед смертю. Сьогодні саме Україна, яка вірить і святкує Пасху, яка живе пасхальною культурою і своїх давніх давен, сьогодні є наче отим інструментом тої доброї вістки для Європи і світу. Бо сучасний експортер війни на цілий світ знову залякує Європу і світ своєю так званою могутністю в обличчя тому агресорові, який сьогодні нас вбиває, який хоче нас залякати різними психологічними спецопераціями. Скажімо йому: Христос воскрес! Твій страх ніколи не може поневолити більше моє серце. Ми віримо в перемогу України, тому що ми віримо у воскреслого Христа. Перемогою України Христос звільнить Європу і світ страхом смерті, який хоче посіяти на цілий світ сучасний терорист. Ворога не треба боятися. Його треба перемагати. Ці слова сьогодні нам кажуть наші захисники, наші збройні сили, які щодня дивляться у вічі смерті і у вічі сіячів тої смерті. Кожен тиран, якого поневолені перестають боятися, втрачає свою владу. Сьогодні їм ми хочемо серце нашої церкви, з нашого патріаршого собору сказати: хлопці, дівчата, Христос воскрес! Ми віримо в вас! Ми віримо в перемогу України! Тому що вона буде перемогою воскреслого Христа над сіячами страху і смерті третього тисячоліття. Сьогодні те слово «Христос воскрес» я хочу скерувати до наших братів і сестер на окупованих територіях. Там, де сьогодні не можуть дійти наші священники, щоб разом з ними заспівати цей могутній, перемагаючий пасхальний клич до тих наших братів і сестер, кому немає освятити пасхальні кошики. Їм ми скажемо сьогодні: не бійтеся окупантів, бо Христос воскрес! Сьогодні ми хочемо особливо принести у наших серцях у молитві всіх тих, які караються в полоні російському,
в російських тюрмах. Ми сьогодні так просимо, Господи, дай, щоб той клич пасхальний Святійшого Отця Франциска звільнення, обміну всіх на всіх став пасхальною дійсністю. Їм ми кажемо, брати і сестри, не дайте себе залякати ані тортурам, ані погрозам смертю, бо Христос воскрес. Сьогодні я хочу привітати з тим великим святом усіх тих, які сьогодні плачуть. Плачуть через втрати, через рани, духовні, душевні і тілесні. Ми часом не можемо змінити обставин, але ми можемо змінити наше ставлення до тих обставин і тим моментом переміни. Переміни смутку на радість, плачу на силу перемагати, є всеперемагаючий клич, який передає воскреслу силу Христа. Христос воскрес! Дозвольте мені всіх вас привітати з тим великим святом. Ми сьогодні мусимо усвідомити, що це є свято, з якого черпаємо сили перемагати. Ми черпаємо силу уздоровляти наші рани. Ми черпаємо силу для нашого оптимізму. Той, у кому Христос воскрес із мертвих, є переповнений оптимізмом до життя. Тому усміхнімося всі сьогодні. Нехай наш смуток буде переможений тою нашою радістю, яка походить не від землі, але походить з небес. Випливає з того опорожнілого Христового гробу. Нашим страхам перед майбутнім сьогодні каже ангел, нема їх тут, бо Христос воскрес. Усім вам зичу веселих свят, Пасхи Господньої, радості, усіх гараздів, сповнення усіх ваших мрій і молитов. Зустрічайте воскреслого Спасителя. Нехай Він застукає до ваших сердець, до ваших родин, до ваших домівок. Всім вам зичу смачного пасхального сніданку, смачного освяченого яйця. Нехай переможний клич про Воскресіння Христове лунає Україною і світом. Бо Христос воскрес!